Шануємо та пам'ятаємо. Україна та світ вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Про цю історичну подію та новини сьогодення розкажемо у цьому часі. В студії працює Анна Товт. Вітаю! Подвиг українського народу, День пам'яті та примирення, сміттєпереробний завод, протимінні ГЕС, весняний полонинський хід, проводи вівчарів, фестиваль вина, Угочанська лоза, виставка собак, Карпатія-2017, День матері, вітання найріднішим. 8 та 9 травня в Україні, так само, як і у світі, відзначаються Дні пам'яті та примирення. Ми згадуємо десятки мільйонів тих, хто став жертвою Другої світової війни. Дні пам'яті та примирення були проголошені рішенням 59-ї сесії Генеральної асамблеї ООН 24 листопада 2004 року. Відповідно до указу президента України, підписаного 2015 року, метою відзначення є гідне вшанування подвигу українського народу, його визначного внеску в перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні та висловлення поваги усім борцям проти нацизму. 8 та 9 травня по всій країні проходять офіційні заходи з нагоди завершення Другої світової війни в Європі та перемоги над нацизмом. Законодавчо ці дні – державні вихідні, коли люди вшановують подвиг наших людей, які дали можливість прийдешнім поколінням жити під мирним небом. Чи пам'ятають закарпатці, якою ціною вибороли перемогу над нацизмом 72 роки тому? В сюжеті Ірини Ковальчук. День пам'яті та примирення – пам'ятний день в Україні, який відзначають 8 травня, в річницю капітуляції нацистської Німеччини. Цю подію вважають символом перемоги над нацизмом. Гідне вшанування подвигу українського народу, його визначного внеску в перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні та висловлення поваги усім борцям проти нацизму – така мета Дня пам'яті та примирення визначена указом президента України, підписаного 2015 року. Напередодні 9 травня. А от старше покоління мукачівців не тільки знає про День пам'яті та примирення, а й прийшли до братської могили у центр міста. Мені було 11 років. Коли нас в сентябрі зайняли німці, в дитинстві ми бачили війну. Ми вбирали хліба, ми косили, ми на фронт усе давали. Є за ким скорбувати і треба пам'ятати. То не тільки я так рахую. Наше покоління все так рахує. Квіти, вінки, похилені голови – так вшанували перемогу над нацизмом небайдужі мукачівці, які прийшли до монументу слави на центральній площі міста. День скорботи, в мене батько був на війні, чоловік в Афганістані помер, я вдова Афганця. Тому я кожен год приходжу. Крокуйте вперед до такої мети – Україну з руїни підняти. Об'єднайтесь, всі об'єднайтесь. Я проти війни, любої. Я, щоб хлопці не, там не погибали. Це день пам'яті всіх погибших в тилу і на фронті. І низький поклон їм за це. У моїй сім'ї теж 10 чоловік. День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відзначають 9 травня згідно закону України номер 315 від 9 квітня 2015 року. Майже 26 мільйонів чоловік – така офіційна статистика втрат Радянського Союзу у Другій світовій війні. Хоча цифри постійно змінюються і дані варіюються у діапазоні до 43 мільйонів. Українців загинуло близько 8 мільйонів, а це кожен п'ятий. Фактично втрати українського народу становлять від 40 до 44% від загальних людських втрат. Це день скорботи, тому що якщо порахувати всіх тих погиблих, які померли, то якщо у кожного минутою мовчання упомянути, то треба мовчати 50 років. Ми маємо пам'ятати і шанувати, і приходити на кожну могилу, навіть якщо ти не маєш нікого тут похованого, ну прийди, поклади оту квіточку і згадай, що ці люди віддали життя за нас. Дорогою ціною дісталася перемога нам і всьому світу. Тож ніхто не забути і ніщо не забуто. І пам'ятати будемо завжди.
І до інших подій. Обсяг грошових переказів в Україну в першому кварталі 2017 року становив 567 мільйонів доларів, що на 4% перевищило показник минулого року. Про це повідомили у Нацбанку. За даними відомства, перекази всередині України зросли ще значніше – на 30% до мільярда доларів. 1 травня збільшили розмір прожиткового мінімуму для дітей віком від 6 років. Прожитковий мінімум становить 1426 гривень, для дітей з 6 до 18 років – 1777 гривень. Для працездатних осіб прожитковий мінімум складає 1684 гривні, для осіб, які втратили працездатність – 1312 гривень. Відповідно до підвищення прожиткового мінімуму в Україні підвищили розмір виплат, передбачених законом України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття. Розміри державної соцдопомоги, що передбачені законами про державну допомогу сім'ям з дітьми, про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, про державну соціальну допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам та про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію та інвалідам, повідомили в прес-службі Міністерства соціальної політики. В Ужгороді СБУ викрила на хабарі слідчого поліції. Співробітники Служби безпеки України спільно з прокуратурою та внутрішньою безпекою поліції викрили на хабарі слідчого одного з районних підрозділів Нацполіції Закарпатської області. Правоохоронці встановили, що зловмисник вимагав 300 доларів США з місцевого мешканця за непритягнення до кримінальної відповідальності за зберігання наркотиків. Оперативники спецслужби затримали поліцейського та посередника в Ужгороді після отримання хабара. В Україні проходить тиждень безпеки дорожнього руху. За останні 3 роки і 3 місяці в ДТП загинули більше 12 тисяч громадян, покалічені більше 100 тисяч. У зв'язку з цим прем'єр-міністр України дав завдання «Укравтодору» розробити нову програму безпеки на дорогах, яка вже розробляється і буде представлена на найближчому засіданні уряду. У ДТП на Хущині постраждало 4 людей, серед них – діти. 7 травня поблизу села Рокосово Хуського району близько 16-ї години сталося ДТП, у якій постраждали неповнолітні. Як інформує управління ДСНС України в Закарпатській області, автомобіль «Чері» з'їхав у кювет, в авто знаходилось 6 людей. 2 дорослих та 2 дітей 2006 та 2007 року народження госпіталізовано до Хуської лікарні. На посту у Нижніх Воротах в авто виявили пістолет з глушником і набоями. 6 травня на стаціонарному посту Нижні Ворота, що на Воловеччині, інспектори зупинили автомобіль «Тойота». У салоні автівки були водій, житель обласного центру та пасажир, житель Ужгородського району, які, згідно з базою даних, раніше вже притягалися до кримінальної відповідальності. На місце події викликали слідчу оперативну групу. В ході огляду автомобіля правоохоронці вилучили предмет, схожий на пістолет «Макар», боєприпаси до нього, глушник, дерев'яну биту та балаклаву зеленого кольору, повідомили в управлінні патрульної поліції Ужгорода та Мукачева. 7 травня на Тячівщині у селі Ганичі спалахнула 2-поверхова будівля магазину. Миттєвому поширенню вогню сприяла велика кількість горючих матеріалів всередині. Протягом 6 годин на місці події працювали пожежники. У результаті повністю згоріла покрівля та 2-й поверх магазину. На щастя, постраждалих немає, а причину загорання поки встановлюють, інформує Державна служба надзвичайних ситуацій України у Закарпатській області. 14-й рік поспіль на Тячівщині місцеві та гості проводжають вівчарів на полонину. Цьогоріч традиційне свято, весняний полонинський хід, відвідали кілька тисяч людей. У святковій колонії, що пройшла від центру селища до стадіону, були гості з усієї області і туристи з інших регіонів України. На фестивалі побувала і моя колега, і своїми враженнями Олександра Балух поділиться з вами. Традиційно і на 100% по гуцульськи на півроку проводжали вівчарів із кількома тисячами овець та кіз на полонину. У селищі Дубове, що на Тячівщині, панує святкова атмосфера. Тут уже не один рік поспіль місцеві проводжають вівчарів на полонину. Супроводжується це дійство співами, танцями та народним гулянням.
Почалося дійство із урочистої кінної ходи з возами. Вона супроводжувала отару до місця проведення основних святкових заходів. Там гості свята, творчі колективи та сотні місцевих взяли участь у запаленні вівчарської ватри. На святі побували не тільки місцеві жителі і туристи, а й представники районної та обласної влади. Поздоровити жителів селища Дубове, гостей, які сьогодні присутні на цьому фестивалі виходу на полонину, і побажати, щоб дійсно ми вже продукцію, яка спуститься з полонин, побачили на слідуючому святі у вересні на гуцульській бринці. Щоб в них цей рік був врожайний, щоб погода сприяла, щоб наші отари збільшувалися і наша продукція, яка є характерна і символізує наш край, ставала кращою і кращою. Голова районної ради зазначив, питанню випасу овець на Тячівщині цьогоріч приділяють набагато більше уваги. Домовилися про зменшення вартості послуг за випас овець на полонині. На наступний рік думаємо, що зменшимо і цю оплату за рахунок районного бюджету. Під час святкування вівчарі продемонстрували майстер-клас із виготовлення овечого сиру, а кожен охочий міг одразу придбати цю продукцію без будь-яких націнок. На полонину проводили у вівці десь маю у травні місяці, десь 15-16. А це нині, яка, як говорять, це є нині яка ти міра, яка ти все міряли давно молоко кожних вівців. Вівці пасли, то заганяльником був, там були вівчари, все сни, лічили вівці, переходили на другу стаю. І там усе вівці перераховували, бо десь відмить мух вбитивати, вовки. Пан Михайло розповів, на полонині овець доїтимуть, виготовлятимуть із молока сир, який забиратимуть власники худоби. Шлях від населеного пункту до полонини на схилах Карпат складає близько 20 кілометрів, які вівчарі з отарою подолають, звісно ж, пішки. А поки ж усі святкують. Гості фестивалю кажуть, свято подобається, бо тут весело, можна поспілкуватися і добре відпочити. Враження тільки позитивні, оскільки тут панує чудова атмосфера, також гарному настрою сприяє хороша погода. Взагалі дуже добре, що люди шанують свої традиції, цей фестиваль проводиться в нас уже багато років поспіль. Ну і це можливість для людей відпочити, відволіктися від будні, від своїх проблем. Дуже хороші враження, весело. Самі позитивні, дуже подобається, приємна атмосфера. Погода сприяє. Я думаю, що свято вдалося. Прошлий рік файно було, так. І зараз нормально, погода файна. І вінко, вінко, вінко червоноє. Хто тя буде вінко пити, як я буду землю гнити. І вінко, вінко, вінко червоноє. На святі лунали народні пісні, грали музики, готували і пригощали закарпатськими стравами. А для ватагів свято продовжилося і наступного дня. Від імені народного депутата України Василя Петьовки їм вручили нагороди та цінні подарунки. Черговий фестиваль вина пройшов на Виноградівщині. Специфікою цього заходу є те, що свою продукцію представляють не професійні винороби, а люди, які виготовляють її у непромислових масштабах, тобто для себе. Окрім вина, відвідувачі могли скуштувати екопродукцію, яку виробляють у цьому регіоні, і, звичайно, насолодитися концертною програмою. Деталі розкаже Яна Шершун. Сухі, солодкі, напівсолодкі. Вина на всі смаки цими днями можна було спробувати у Виноградові на фестивалі «Угочанська лоза». Ну і, власне, який ще регіон їхати для того, щоб спробувати справжнє закарпатське вино? Наш край завжди славився своїми винами, а тому фестивалі виноградарів та виноробів тут не рідкість. Угочанська лоза – один з найпопулярніших, адже проводять його на Виноградівщині, у регіоні, назва якого говорить сама за себе. І в цьому, можливо, і є секрет його популярності. Тепер вино в цьому районі в основному виробляють на приватних господарствах. І саме цю домашню любительську продукцію можна було продегустувати на фесті. Основна особливість цього фестивалю – це те, що він
покликаний сприяти виноградарству, виноробству саме в нашому регіоні. І ми підтримуємо місцевих виноробів, домашніх вин. Тобто це не промислові, невеликі об'єми, але дуже смачне домашнє вино. Це дійсно той фестиваль, який сьогодні зібрав неймовірну кількість людей, як наших, так і туристів. Я стільки автобусів давно не бачив на наших фестивалях. Тобто він не штучний, він природний, він на землі, де дійсно дуже багато вина, дуже багато виноградарів і багато виноробів. Звичайно, що з-поміж виноробів-любителів обрали найкращих. Сама процедура дегустації і визначення переможця, за словами організаторів, була максимально прозора і як належить за присутності чималої кількості експертів. Номінацій було декілька – краще червоне сухе вино, краще червоне десертне, краще біле сухе та інші. Винороби-переможці кажуть, ніякого секрету нема. Головне – любити цю справу. Секрета ніякого. Просто все робиться, кажуть. Час, коли що треба зробити, коли треба обрізати, коли треба оббивати, коли треба збирати, коли треба давити і коли треба його у бочку залити. Все. Секретів не є, лише він любить чистоту та уход за вином. Треба його дуже, дуже вирощувати так, щоб воно ніжно було, все. І коли вже виростить, значить треба буде спіло і потім попришивати, потрощити і, коротше, у бочку там. Подивитися, щоб сахарність була хоча б там 20-22. І тоді буде вино капітальне. І ми сьогодні говорили про те, що має бути виноград, виноматеріал, а потім треба вкласти душу. І потім треба любити цю роботу, щоб зробити таке вино. До речі, на цьогорічному фестивалі було чимало новинок. Наприклад, для всіх охочих була обладнана тематична фотозона. А ще, окрім вина, на фесті можна було продегустувати екопродукцію, що виробляється на Виноградівщині. Ми зробили екомістечко, де об'єднали ековиробників місцевих екопродукції. Це сири, соки, варення, ковбаси. Оця вся продукція, вона зібрана в цій єдиній екозоні. Основна мета цього об'єднання – це дати їм стимул для розвитку, полегшити їхню бездіяльність, разом показати їх для туристів, для споживачів, прорекламувати, звичайно, аби вони могли якісь нові ринки, нових гостей залучати. Судячи з усього, такі ініціативи як місцевим, так і туристам сподобалися, оскільки відвідувачів було чимало. Парк Перені, де і проходило дійство, був практично заповнений. Бачите, яке? Я любе сухе, полусухе, напівсухе, но мокре, більше мокре люблю. Мокре – то саме лучше вино. Мені тут дуже подобається. Ми приїхали сюди перший раз на це свято. Ми відпочиваємо з теплиці. Дуже бажаємо цьому краю процвітання. Все самого найкращого. Таких доброзичливих улибок. Люди дуже добрі, дуже гарно у вас відпочивати. Ми були, відпочивали по всій країні. Ну, оці самі кращі місця. І зараз вже... Ви пробачте мене, вже роки не ті, як були. Колись було 30, колись було 25, а вже зараз трошки більше. Ну, мені хочеться переїхати в ці краї і жити в цих краях. І, звичайно ж, усі відвідувачі, скуштувавши вина чи соку та різноманітних сирів, могли насолодитися концертною програмою у місцевому амфітеатрі під відкритим небом. Погода, до речі, цьому лише сприяла. У Мукачеві відбулася масштабна всеукраїнська виставка собак усіх порід «Карпатія-2017». Організатори – Міжнародний кінологічний союз, Кінологічний клуб України та Закарпатський обласний кінологічний клуб «Лайка». Чотирилапі змагалися у 5 групах, окремо оцінювали цуценят, юніорів та дорослих собак. Детальніше – Яна Шершун. Організатори виставки – Міжнародний кінологічний союз, Кінологічний клуб України та Закарпатський обласний кінологічний клуб «Лайка». Цьогоріч позмагатися за титули і смачні подарунки господарі привели чимало собак найрізноманітніших порід. Хаски, ретрівери, німецькі вівчарки, акітаїну, ньюфаунленди, чихуахуа, йоркширських тер'єрів, підбулів, пуделів. На думку керівника кінологічного клубу «Лайка», чи не найунікальнішою породою, представленою на виставці, була руська борза. У нас її важко тримають, тому що собака може розвивати скорість до 80 км за годину, а у нас немає таких можливостей, де собака могла б бігати.
Виставка собак – це справжнє барвисте свято, на якому зустрічаються різні вихованці, а також професійні заводчики і просто любителі. Такий захід можна розцінювати як шанс, на якому можна отримати досвід, поради професіоналів та поділитися своїми вміннями та знаннями. Хоча, звичайно ж, усі учасники вихваляли своїх вихованців і були переконані, що вони найкращі. Діля – це взагалі найкраща порода для нас, найкрасива, найдобра, найумна. Проблемка тільки одна – це дуже складний уход. Вообще самый преданный компаньон, любит хозяин, обожает детей, обожает семью и обожает в выставках принимать участие. Дуже розумні, дуже для души собачки. Вигулювати, бігати їм треба, потрібно частіше нашу. Ну, ми маємо свій будинок, тому подвір'я велике. З неї доволі важко доглядати. Часто треба вигулювати. Треба дивитися з нею часто дуже, бо вона любить гризти багато чого. Не бажано, щоб багато купати. Слухняні, чесні, люблять хазяїнів і охороняють хорошо. Як зазначалося, виставка всеукраїнська, а тому були учасники із інших міст, в основному із Західної України. Сьогодні нас 16. 14 собак з Івано-Франківської області і з двох районів. Вирішили на таку виставку приїхати. Перший раз у вас. Саме ми перший раз так з нашого клубу приїжджали. Кожен рік ми сюди приїжджаємо, були в прошлому році, але в прошлому році були в Ужгороді, в цьому році в Мукачево. Приїхали, ми привезли 19 собачок, у нас дуже велика команда. Так, за результатами виставки титул «Best in Show» завоював пес породи «Різеншнауцер». Друге місце взяв «Голден Ретрівер», а третє – «Пітбуль». Синоптики прогнозують заморозки. В Україні 8 та 9 травня пройдуть дощі, місцями з грозами, йдеться в прогнозі Укргідрометцентру на найближчі дні. У понеділок, 8 травня, опади пройдуть у всіх без винятку регіонах країни. Найхолодніше в день буде на заході. Температура становитиме від 11 до 19 градусів. В інших частинах України повітря прогріється до 25 градусів. 9 травня дощитиме у всіх областях, крім Закарпатської. Температура в день на заході та півночі від 8 до 14 градусів, в інших областях – до 17 градусів. 10 травня у західних, північних і центральних областях, 11 травня – в більшості областей України на ґрунті і місцями в повітрі заморозки від 0 до 5 градусів Цельсія, сказано у повідомленні. У другу неділю травня Україна відзначає День матері. Найрідніших вітали і в місті Хуст. Там з цієї нагоди вже відбувся святковий концерт. Враженнями від святкового заходу поділиться Вікторія Василинець. Хуст традиційно відкрив концертний сезон на початку травня цього року дійством до Дня матері. Ну, а оскільки він святкується другу неділю травня, а друга неділя травня у нас День міста, тому ми вирішили привітати всіх матусь сьогодні, саме сьогодні, іншої святкової концертної програми. Тож Україна вітатиме матусь за тиждень, а от Хуст уже надіслав вітання найріднішим. Рідна і прекрасна у всі віки жінка, матір була уособленням святості, ніжності і любові. Двогодинна концертна програма не могла не потішити місцевих, навіть ті, хто проходив повз, зупинялися, аби приєднатися до святкової події. Мама – це найдорожче, що є у світі. Мама – це життя. Мені здається, що це одне із найважливіших свят. У концерті взяли участь як діти, так і дорослі. Зокрема, на головній сцені міста виступили самодіяльні народні колективи, серед яких «Синьогори», а також вихованці Хуської школи мистецтв, танцювальні клуби «Рондо» та «Позитив». Кожен виступ був присвячений мамам. Я дуже люблю свою маму, вона в мене найкраща. Моя мама – це для мене все. Люблю її дуже. Однак головним номером концерту став виступ Вікторії Воробканич. Вона виконала пісню «Мамині долоні» на слова і музику Ігоря Іванцєва. Тринадцятирічна дівчина зізналася, виконує композицію не вперше, однак щоразу під час виступу відчуває хвилювання, тому що співає її для своєї мами та бабусі. Моя мама – саме чудова людина в світі. Дякую їй за те, що вона мене народила. І дуже вдячна за те, що вона є і в цьому мене навчає.
День матері – це одне із найзворушливіших свят, адже кожен із нас з дитинства і до своїх останніх днів береже в душі єдиний і неповторний образ мами, яка все розуміє, простить і буде самовіддано любити, незважаючи ні на що. Мені здається, шанувати, добре себе поводити, дбати про себе, бути здоровими. Тож щастя і краса материнства в усі часи оспівувалася художниками та поетами. Відрадно, що ця традиція жива і до сьогодні. Шановні матусі, бабусі, вітаємо вас цим прекрасним святковим днем. Удачі вам, щастя, радості і запрошуємо всіх наступної неділі на святкові концерти. А вже 10 травня у інформаційній програмі «Час» очікуйте. Права людини, захист громадян, за новими враженнями, туристичне Закарпаття. Нарахування змінено, за борги відбиратимуть субсидії. Новий випуск програми «Час» очікуйте вже 10 травня. Дивіться нас на офіційному телеканалі YouTube та шукайте у соціальних мережах. Наш сайт mstudio.net.ua. А на сьогодні це все. Радісних вам звісток і всього доброго. Бувайте!